Україна контрабандна, контрабандисти винахідливі. Точної цифри, скільки до нашої України везуть сірого імпорту, не існує в природі. Але прикордонники порахували, що лише минулого року через контрабанду державна скарбниця зазнала збитків більше як на півмільярда гривень. Цьогоріч, кажуть знавці справи, цифра сягне мільярда. Контрабас на сленгу і митників, і прикордонників, і самих контрабандистів в Україну везуть, несуть, навіть з літаків десантують. Віталій Афанасієнко занурився у питання і стверджує, що знає, чому його в Україні так багато, того таки контрабасу. Ця вкопана у землю пластикова труба завдовжки кілометр зовсім не каналізаційна мережа. Її проклали винахідливі контрабандисти під українсько-російським кордоном, щоб нелегально перекачувати паливо. Був проведений обиск бази. Как раз в это время шла перекачка из России в Украину дизельного топлива. Была изъята продукция на сумму порядка там, более миллиона гривен. То есть это было 100 тонн дизельного топлива. Прикордонники констатують, такий екзотичний спосіб контрабанди характерний для сходу України. Там таких нелегальних трубопроводів з початку року вони виявили аж 28. З кожного спритники могли б заробити щонайменше мільйон-півтора гривень. Парадокс в тому, чим ретельніше охороняємо державний кордон, тим більш винахідливими становляться порушники кордону. На території Росії в основному движуться товари продовольственної групи, секонд-хенд. В обратному направлінні движуться запчасті к автомобільній техніці, дизельне топливо, красна ікра, риба. На заході контрабандисти виявилися не менш винахідливими. Нелегальний товар тут пересувається теж під землею двох держав. У суді розпочато слухання кримінального провадження щодо останнього випадку, який виявили на Закарпатті. Слідчі встановили, тунель побудували українці для нелегального переправлення цигарок. Організували таємне будівництво підземного тунелю через державний кордон України у Словацьку республіку. За даними Інтерполу, саме контрабанда цигарок лідирує у так званому кримінальному рейтингу. А злочинці отримують з неї навіть більше, ніж з контрабанди наркотиків. Щороку до нас таким чином потрапляє приблизно 7 мільярдів цигарок. Переважно з Європи та Білорусі. Безакцизні харчі та спирт заходять до нас через південні та північні кордони. Для їх переправки контрабандисти використовують просто екзотичний спосіб – скидають товар із літаків. З точки зору потенційних контрабандистів можна легко доставити до кордону, привезти, там зробити польот над прикордонною територією, суміжної території, скинути вантаж і швиденько повернутися на територію взльоту. В цьому році 5 таких випадків, але проблема в іншому. Боротися із контрабандою стає дедалі складніше, зізнаються прикордонники. Кажуть, контрабандисти геть втратили почуття страху. Адже віднедавна у разі провалу їм зовсім не загрожує неволя. Максимум – штраф. Щоправда, він доволі суттєвий – аж 100% від вартості товару. А все тому, що у новому законодавстві контрабанда перестала бути кримінальним злочином, а перетворилася на адміністративне правопорушення. Віталій Афанасьєнко, Олена Черняєва та Володимир Литвин. Новини 2+2.